Майже місяць уже минув з того часу, як Україна евакуювала своїх співвітчизників з китайського Уханя, батьківщини коронавірусу. Навколо цього, згадайте, було чимало галасу і скандалів. Фактом вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю з одним із членів екіпажу, який спочатку привіз людей, а потім сидів з ними на обсервації. Олег Корнієнко. Симптомів ніяк нема? Все здорове. Да? Все чудово. Ну, а якщо там чихають чи ще щось? Лише жартуємо. Одразу ба-ба. Це нині про коронавірус у Китаї він розповідає з посмішкою. Та ще місяць тому йому було не до жартів. Дмитро – бортпровідник. І хоча польоти до Піднебесної для нього вже звична справа, але крайній рейс виявився особливим. З міста Ухань, звідки почалася пандемія, яке було закрите на суворий карантин, він евакуював українців. Ситуацію в аеропорту називає апокаліптичним фільмом. У нас був у всіх шок. Горів огнями лише один той термінал, який на нас чекав. Інші повністю все було темно, лише великими чорними літерами, червоними літерами на темному фоні було написано «Вухань». Все, це як з кіно. Ми теж сиділи з відкритими ротами, думали, хай Бог милий, не дай Боже, що таке може трапитися у нас. Дмитро переконує, до спецоперації екіпаж медиків та надзвичайників готували кілька тижнів. Проводили інструктажі та вчили працювати у стерильних умовах. Сам же салон літака розділили спеціальною плівкою на кілька частин, аби евакуйовані не контактували з екіпажем та рятувальними службами. На мені був комбінезон цей протичумний, маски, там багато перчаток, просто декілька літрів на кожного були антисептики, змінні речі, кожні 2 години ми міняли одне, кожні 3 години ми міняли на собі маски. Та найбільше Дмитро шокований поверненням додому майже після 17 годин без сну. Евакуйовані українці, екіпаж і рятувальники спочатку довго кружляли над Україною, а потім боялися ступити на рідну землю. Дмитро й досі посекундно пам'ятає свій шлях від Харкова до Нових Санжарів. Переконує, найстрашніше було не за себе, а за жінок з дітьми. Бо розлючені люди кидали каміння і готові були навіть підпалити автобуси. Ми захищали наших дівчат. Прихиляли голови, закутувалися куртками своїми, лягали, хто як міг, на сидіння, на пол. Образово. Дуже було несподівано, коли повертаєшся собі додому і тебе так зустрічають. Про ті події Дмитро згадує, як про страшний сон. Але й нині не може збагнути поведінку розлюченого натовпу. Бо свого часу вони так боялися коронавірусу, що готові були закидувати камінням невинних людей. А нині, коли в країні карантин, дотримуватися його не поспішають. Так само чоловік дивується і діям влади. Тоді сотню українців з Уханя на обсервацію відправляли примусово. А нині, коли в країну повертають тисячі земляків, на ізоляцію йдуть одиниці. Всі інші практично безконтрольно живуть далі. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, «Факти», ICTV.